Сміливі українські зірки, які прямо зараз захищають свою країну. Олег Сенцов, український режисер, захищає Україну зі зброєю в руках. Після повномасштабного вторгнення він був поранений 4 рази, але після кожного поранення повертався назад на фронт. Дмитро Дікусар, відомий український хореограф, спочатку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Дікусар довгий час не з'являвся в публічному просторі і не афішував свою службу на фронті, але у свій 38-й день народження опублікував допис в мережі. Це сталося вперше за півроку. Ахтем Сайтаблаєв і Олексій Тритенко з початку повномасштабного вторгнення захищають Україну плече до плеча. Відомий режисер і актор Сайтаблаєв довів, що може не лише знімати фільми про війну, але й брати в ній безпосередню участь. А Тритенко навіть отримав почесну відзнаку. Чоловіка нагородили медаллю командувача сил територіальної оборони Збройних сил України за вірну службу 3-го ступеня, за що актор подякував і сказав: «Служу українському народу».